Україну на конкурсі краси Transcontinental Universe 2024 представить Закарпатка Наталія Синтімрей. Я є дуже великим патріотом Закарпатської області, і коли я представляла себе на конкурсі Miss Transcontinental Europe, я була в вишитій сукні руками моєї матері, що символізує нашу закарпатську родину, наскільки ми всі об'єднані, наскільки ми тримаємося один одного, допомагаємо один одному. І я обов'язково репрезентувала наш закарпатський край. Я живу в найкращому краї. Пані Наталія 28 липня у Будапешті у фіналі європейського конкурсу перемогла і у кінці жовтня цьогоріч презентуватиме європейський континент. А допомагала їй представниця конкурсу у Європі Олена Талапа. Дуже важлива подія – це конкурс краси для успішних жінок. Чому це важлива подія? По-перше, це конкурс краси для учасниць з усього європейського континенту. І цей конкурс – це площадка, на якій ми заявляємо про те, що ми проти насилля. Особливо проти насилля над жінками. Отримала головну корону, стала місіс Transcontinental 2023, привезла цю корону в Україну і з цього року стала національним директором представництва цього конкурсу в Європі. Під час нашого фіналу, який відбувся в Будапешті, ми провели благодійний аукціон по збору коштів для реабілітації жінки, військової медикині, яка постраждала від обстрілу. Такі заходи мають неабияке значення для України. Адже місія учасниць такого рівня конкурсів краси не тільки достойно представити країну, а й донести світу реальну ситуацію, жахи війни, потребу у допомозі. Соціально відповідальна і активна. Ми з моїми партнерами, з моєю командою проводили ряд благодійних заходів. Якщо ви пам'ятаєте, твори добро-бро, благодійні забіги, з нами працювала ціла команда, аукціони тощо. Ми надалі продовжуємо проводити ці благодійні заходи для того, щоб люди знали і розуміли, що відбувається зараз у нас в країні, і допомагали тільки разом, якщо об'єднуватися, якщо об'єднувати людей і говорити, тоді результат набагато потужніший. Окремо акцентували увагу на соціальному аспекті індустрії краси за Загалом, це підтримка ЗСУ, сімей захисників, зокрема жінок-військовослужбовців. Плануємо ретрит для жінок-військових. Якщо, можливо, хтось знає жінок, яким дійсно потрібна допомога для того, щоб, скажімо так, не те, щоб відволіктися, відновитися в горах, для того, щоб отримати якийсь корисний досвід, можливо, корисні знайомства. Будь ласка, звертайтеся. Відкрила простір, де кожного тижня, декілька раз на тиждень ми проводили різні майстер-класи, творчі зустрічі. І для жінок військових у мене був завжди вільний вхід. Такі заходи дуже важливі для жінок, адже у такий спосіб відчувають підтримку соціуму та мають можливість перезавантажитися та морально і фізично відпочити, аби залишатися у ресурсі. Я ще є дружиною військового, яка отримує величезну підтримку від Наталії, від її команди. Буквально в суботу ми закрили збір для бригади мого чоловіка на ремонт автомобіля. Вони зараз на Запорізькому напрямі. Ясна річ, що там не солодко, машини ламаються, і в них немає часу чекати на те, щоб ці збори тривали тижнями, там місяцями. Це потрібно робити все дуже швидко і оперативно. Про ретрит, сам про саму суть, це насправді теж дуже важливо, і це я також розумію як дружина військового. Я розумію, наскільки це складно. Складно бути тим сильним тилом, який підтримує, працювати, підтримувати свою країну водночас. І тому насправді я можу сказати, що дуже класно, що є такі ініціативи. Аби долучитися до безкоштовних ретритів, жінки можуть подати заявки безпосередньо Марії Ращупкіні або Наталії Синтімрей.